Любимые друзья, с вами чудесный канал. Привет, друзья! Мы рады, что вы приєдналися до нас и забажали провести вечер разом с нами. На початку передачи мне хотелось бы рассказать трохи про сновидіння. Незважаючи на то, что сейчас только вечер, и мы еще не собираемся спать, мне интересно, Мінка, ты всегда бачишь сны? Да, каждую ночь. И что саме? Ну, там всякие животные, солнце. Так, можна побачити сонце і море, і ну, тваринки, рослини, все-все-все, що завгодно. А цікаво те, що на наші сни впливають запахи. Наприклад, якщо перед сном якісь відчувати приємні запахи, наприклад, там, квітів або якихось фруктів, то і сни будуть дуже приємними. А якщо запахи будуть не дуже гарні, тоді і сни якісь не дуже хороші. А давайте зараз я пропоную подивитися цікаві факти і дізнатися набагато більше про наші сновидіння. Привіт, друзі! Сонце – особливий стан організму. Не тільки ми, люди, бачимо сни, а також багато видів тварин і комах. Існує безліч цікавих фактів про сни і сновидіння, якими ми з вами зараз поділимось. Якщо ви думаєте, що спите без сновидінь, це означає, що ви їх просто забуваєте. Через 5 хвилин після пробудження половина сновидінь забувається. Через 10 хвилин ми не пам'ятаємо вже 90%. В наших снах ми бачимо тільки ті обличчя, які бачили в реальному житті. Це не означає, що ми їх можемо згадати. Однак протягом усього життя ми бачимо тисячі осіб, що дає нашому мозку безмежні можливості. До речі, всі тваринки також бачать сни. Ви знали про це, друзі? Амінка, ти знала про це? Так. Іноді можна навіть спостерігати за тим, як вони сплять і що їм сниться. Ну, наприклад, гадаю, що багато хто з вас бачив відео в Ютубі, коли песик спав і так себе поводив, нібито він кудись біжить. Бачила таке? Да. Ось от такий от песик. Амінка, я знаю, що ти приготувала сьогодні дуже-дуже цікаве про котика. Да. Розповіси? Японський бобтейл. Самий інтересний факт про японського бобтейла – це те, що бренд Hello Kitty створений іменно із-за цієї кошки. Угу, так, дуже цікаво. А що ще? То, що вважається, що іменно ця порода приносить багатство і удачу. Так, дуже цікаво. А давайте зараз подивимося сюжет про японського бобтейла, і дізнаємося набагато більше. У японських бобтейлів незвичайний закручений хвіст. Цим коти схожі на кроликів. Вони розумні, допитливі, мають приємний м'який голос, люблять контролювати все, що відбувається, і розмовляти з господарями. Деякі власники японських бобтейлів стверджують, що їхні вихованці вміють співати. Представники цієї породи легко навчаються і з задоволенням виконують різні трюки. Японських бобтейлів полюбили в Японії багато століть тому. Своє захоплення цими тваринками японці висловлювали за допомогою літератури та мистецтва. Їх оспівували в книгах, легендах, піснях. Особливий японський бобтейл називається манекі-неко. Це тваринка, що застигла з піднятою вгору лапою. Скульптури манекі-неко часто можна побачити біля входу в японські будинки або магазини. Їх вважають символом удачі. Після такого сюжету захотілося собі навіть завести цього котика. Так, на вдачу. Тобі не захотілося, Амінка? Захотілося, навіть у мене вже собака є, куди ще кота. Ну так, дійсно, песик і котик – це не завжди можуть поладнати в квартирі. Ну, на сьогодні у нас все. Друзі, будемо з вами прощатися і до наступних зустрічей. Бувайте. Пока.